Після міжнародного турніру з греко-римської боротьби пам'яті майстра спорту Радянського Союзу Євгена Трухіна більшість його закордонних учасників залишилися у Запоріжжі проводити тренувальний збір. Борці відточують майстерність на килимі школи вищої спортивної майстерності. Для нас это действительно очень престижно организовать и проводить такой сбор на нашей базе. У нас есть опыт проведения всеукраинских учебно-тренировочных сборов и по молодежи, и по взрослым. Теперь добавился к этому опыту еще опыт проведения международного сбора. И, конечно, это очень важно для наших спортсменов именно провести такой вот подготовительный этап перед началом спортивного года. Тижневий збір завершується. Запорізька молодіжна збірна борців тренувалася у повному складі. Поряд із нашими спортсменами свої уміння відпрацьовували спортсмени з Фінляндії, Естонії, Литви та Ізраїлю. У передостанній день збору тренування відбувалося у вигляді змагань. Це найкращий спосіб для спортсменів, аби перейняти закордонний досвід, говорять наставники. Це контрольний склад. Це практичні змагання. Борется 6 минут со всеми правилами, со всеми все, подбирая партнера, противника. И настоящая борьба. Ну, будет по 3-4 пары на ковре. Вот так 2-3,5 часа будет проводиться такие типа соревновательные, схватки соревновательного характера. За досвідом від запорізьких борців на тренувальні збори завітала й молодіжна збірна Естонії. Їх наставник розповідає, наша команда – сильний суперник. А тактика ведення боротьби та прийоми дещо відрізняються від їхніх. Умови проживання та тренування у Запоріжжі приємно вразили закордонних гостей. Тренер впевнений, така іноземна практика піде лише на користь його підопічним. Они трудно работать здесь, и трудная команда Запорожья. Это для нас это вообще хорошо. Они делают хорошие приемы, они трудно работают. Это для нас это хорошо, если есть такие трудные соперники. Я первый раз здесь, в Запорожье. И соревнования были хорошие, и этот спорт тоже. Старанно відпрацьовує нові прийоми на килимі запорізький класик, переможець міжнародного турніру пам'яті Трухіна Парвіз Насібов. Спортсмен розповідає, щільний графік ніяк не шкодить йому. Навпаки, допомагає тримати себе у формі. А ще запоріжець впевнений, наші борці – одні із кращих у світі. Тому іноземним гостям є чому у них повчитися. Звісно, більшість іноземців ворують у нас прийоми, так як вони у нас завжди в гостях. Ми мало виїжджаємо. От я за всю свою життя один раз був в Ізраїлі на зборах. Ну, я скажу чесно, ізраїльтяни у нас в боротьбі не так сильні, у них там особо нічим такого навчитися. А так вони приїжджають, ну чим-то вони діляться, чим-то ми ділимося. Ну, більшість вони у нас беруть, чим ми у них що беруть. Наступними стартами для наших борців стане молодіжний чемпіонат України, який з 4 по 6 березня прийматиме місто Кривий Ріг.